В эфире телеканалу «Відкритий прес-центр». Вас вітає Анна Горбенчук. Наразі говоримо про таке. Гендерний штраф в Україні – 65 тисяч гривень за вказівку статі у вакансіях. Про це сьогодні поговоримо з Романом Коганом, адвокатом. Пане Романе, я вас вітаю. Доброго дня. Відомо, що вже є закон стосовно сексизму у рекламі і в тому числі в вакансіях. Що змінилося? Тобто, що передбачає нове законодавство? Розкажіть, будь ласка. Дякую за запрошення. Доброго дня. Перш за все, досить цікаво, що засоби масової інформації підняли цю тему зараз. Всі кажуть, що такий штраф буде з 8 січня 2022 року, про те, що щось нове ввели, але це не зовсім так, як казалося. Оскільки заборона щодо вказування статі, віку, етнічної приналежності, релігійної приналежності, така заборона в законі про рекламу статтею 24 примітка 1 була введена ще у 2012 році. І частиною 3 цієї статті було встановлено штраф у 10-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, який роботодавець, який виклав таку вакансію, був зобов'язаний сплатити у фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тобто центр зайнятості, через нього це було проведено. Штраф такий мала б санкціонувати Держпродспоживслужба, це колишня державна інспекція з нагляду за санітарними правилами, за правами споживача. Раніше таким штрафом, взагалі питаннями реклами щодо споживачів, займалася Держпродспоживслужба. Що змінилося? Змінилося лише те, що віднедавна було внесено зміни до цього закону, що залишилась, так само ця норма залишилась в тому самому вигляді, про те, що заборонено викладати вакансії з визначенням віку, статі, релігії, раси, кольору шкіри та інше. Стаття повністю залишилася ідентичною, окрім того, що частиною 3 визначили лише виконавчий орган, який буде займатися накладанням таких штрафів. Замість Держпродспоживслужби законом тепер визначено, що цим питанням буде займатися Держпраці, тобто Державна інспекція з питань праці, яка буде відповідно до порядку накладення штрафів, буде проводити перевірку таких оголошень, буде складати матеріали, які будуть змушувати через суд або в інший адміністративний спосіб сплатити таких роботодавців або замовників такої реклами вакансії до адміністративної відповідальності, яка так само не змінилася. Штраф так само залишився у 10-кратному розмірі мінімальної заробітної плати. З 2022 року це буде 65 тисяч гривень, оскільки заробітна плата буде мінімальна 6500 гривень. Тому зміни перейшли лише до органу, який буде за цим наглядати і хто буде штрафувати. На думку держави, мабуть, Держпродспоживслужба не займалася цим питанням взагалі, тому вирішили передати це до повноважень до більш спорідненого органу державної влади, яка займається питаннями праці, до інспекції з питань праці. Тому лише змінився орган, який буде нас штрафувати за такі вакансії. Це по-перше. По-друге, законом встановлено у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. Держпраці буде робити такі стягнення. Такого порядку ще немає. Лише є проєкт постанови на сайті Мінекономрозвитку, який лише пропонує порядок, як це буде робити, в тому, що Держпраці своїм розпорядчим документом буде притягувати певного роботодавця до адміністративної відповідальності. Якщо цей розпорядчий документ не буде оскаржено в 15-денний строк до суду або в адміністративний спосіб до вищестоящого органу то Держпраці буде стягувати через суд з такого роботодавця цей штраф. Але як насправді це буде, оскільки це лише проєкт постанови, чи приймуть її в такому вигляді, якому вона є, в тому вигляді, в якому вона є у публічному доступі, така постанова досить сира, оскільки не прописана процедура, як взагалі це буде, що проводитися, що це за розпорядчий документ, в якому порядку така буде проводитися перевірка, оскільки, що для цієї перевірки потрібно, оскільки, якщо ми можемо просто зайти на сайт вакансій, ви там побачите вакансії певної компанії, а як встановити, що дійсно це саме ця компанія? Тобто може бути ще підстави. Вакансія. Чому ні? На практиці, в моєму випадку судової практики, недобросовісно викладають фейкові оголошення в OLX щодо продажу квартири, зазначають точний адрес квартири, для того, щоб у суді довести, що, ви знаєте, цю квартиру планують на продаж, тому треба накласти арешт для того, щоб її не продали. Це наприклад, але ж об'ява фейкова, ніхто нічого не планував це робити, навіть фотографії іншої квартири. Тому щодо цих вакансій, як це буде проводитися, яку процедуру буде вводити для авторизації такі сервіси, як WorkUA, Робота.UA, чи будуть вони якось більш детально авторизовувати ці компанії, тому що лише сама об'ява цієї вакансії для того, щоб вас оштрафувати на 65 тисяч, на мою думку, це буде трошки зловживання з боку органів державної влади для того, щоб штрафувати. Тому порядку ще немає, він не встановлений. Відповідальність за це вже була з 2012 року. Заборона на такі оголошення вакансій вже було з 2012 року. Тому лише що змінилося, це оновлення державного органу, який буде цим займатися, у порядку, який ще не встановлено. Тому як це буде насправді робитися, ще важко уявити. Чому, на вашу думку, тоді такий інформаційний галас в Україні піднято? Заголовка з цифрою 65 тисяч? Так, мабуть, через те, що штраф в 2012 році, мінімальна заробітна плата, здається, була трошки меншою, тому в 10-кратному розмірі. Я не знаю, чому такий ажіотаж, можливо, лише про те, що у 2012 році це не було на повістці дня. Це не було як важливим інформаційним поводом. Є дискримінація, нема дискримінації. Мабуть, у 2012 році про це не було глядачу, про це цікаво, або читачу новин. Тому зараз це питання піднялося ще актуальнішим, тому що такі вакансії є дискримінаційні. Шукаю секретаря, дівчину до 20 років, бажано вже з вищою освітою, тому досить цікаве питання буває. Але ніхто з цим не боровся. Можливо, через те, що держава оновлює механізм для боротьби з такою дискримінацією щодо вакансій, можливо, і з'явився такий інфоповід. Але це вже все було. Заборона, штраф, лише не було виконавчого органу, який дійсно цим займався. Номінально він був, це Держпродспоживслужба, і Держпродспоживслужба справлялася зі своїми обов'язками щодо реклами відносно споживачів продукції. Наприклад, на 4,6 мільйонів оштрафували тютюнову компанію за неправильне маркування, наприклад, на пачці. Був такий прецедент. Тому рекламою займалися, але рекламою вакансій ніхто не займався, оскільки це, мабуть, і дійсно стало новиною, тому що ніхто цим раніше не займався. Питання? Скажіть, будь ласка, можете дати рекомендації щодо оформлення цієї вакансії? Тому що ви сказали секретар-дівчина. Наразі пішло використання фемінітивів, і як секретар – це чоловік, секретарка – це дівчина. Як правильно оформлювати, щоб не підпасти під список боржників? Порушників. вибачаюсь. Так, ну, щодо фемінітивів, тут, мабуть, питання до філолога, який вам краще розповісте зараз, як за новим правописом потрібно писати ті чи інші назви професій. В законі про фемінітиви нічого немає. Лише заборона на зазначати вік кандидатів, пропонувати роботу лише жінкам або лише чоловікам, раса, колір шкіри. Ну, от якщо вказати секретарка або секретар, це відразу зрозуміло, що чоловік або жінка. Ну, кожен може зрозуміти по-іншому. Якось це питання буде врегульовуватися, чи як? Чи будуть якісь, можливо, виключення, чи як взагалі? Чи ну, я не думаю, що якщо напишуть секретар, то державний орган буде вважати це як порушення. Якщо буде написано секретарка, ще потрібно, дійсно, це добре питання, в тому що як це розцінити. Тому що секретарка – це лише фемінітив, а секретар в нас асоціюється як із жінкою та чоловіком. Ну, на жаль, або добре, я не можу вам відповісти про гендерну політику, я можу розповісти, як буде реагувати орган державної влади. Якщо оголошення буде підпадати під заборони, не можна писати «шукаю жінку до 20 на посаду таку-то, таку-то». Можна лише писати «шукаю працівника». Не працівницю, секретаря, да. В тому, що у нас немає якось середнього роду для назви професій. Ну, на мою думку, так здається, що немає таких назв. Тому фемінітив лише про жінок, так як було раніше, і для жінок, і для чоловіків. Тому просто не треба писати, ну, так, щоб от дійсно було зрозуміло. Шукаю чоловіка, шукаю жінку. Не можна писати. Там є застереження, що ця заборона не розповсюджується на спеціальні професії, в яких можуть займатися лише працівники певної статі. Але я таких вакансій, ну я не знаю, про які вакансії може йти, ну можливо лише про вантажників. В тому, що, можливо, дійсно дівчинці буде важкувато працювати вантажником. Да, але я знаю, що у шахтах зараз працюють жінки на рівні з чоловіками. Щодо вантажників, можливо, також є. Чому ні? Викладач у дитячому садку, вихователь. Ну, мабуть, до цього не готові лише батьки, але не діти. І, ну, але також є такі люди, які займаються цими професіями у нас в Україні. Чоловіки-вихователі, чому ні? Тому що, ну, так усі звикли, що це лише прерогатива до жінок. Але чи справедливо це, я не знаю, тому що це питання дійсно до гендерної політики взагалі держави в цілому. Тому про які професії мається на увазі, я вам не зможу сказати, оскільки, ну, можливо, ще радянськими нормативно-правовими актами було прямо в постановах зазначено, що в шахти беремо лише чоловіків, ну, наприклад. Але зараз такого немає. І не можна це заборонити, точніше, дозволити проводити от такий от набір лише чоловіків. Це буде дискримінаційно. Ми правильно розуміємо? Тобто немає чіткого переліку, які виключення є. Так от в цьому законі немає переліку професій. До яких тільки чоловіки або тільки жінки? Ну так. Ну немає, звичайно. Ми зараз говоримо про закон про рекламу. І про рекламу вакансій. Як в трудових відносинах хто як працює і в якій сфері більше чоловіків, де більше жінок, це питання до Міністерства праці соціальної політики, хто чим займається. Зараз у нас питання про закон України про рекламу, і цією статтею закону про рекламу передбачено заборона публікації реклами вакансій, де зазначено чітка стать того, кого шукають, вік, раса, колір шкіри, усі питання, що в нас викликають почуття дискримінації за віком, статі. А я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Роман Коган, адвокат, і говорили про гендерний штраф в Україні 65 тисяч за вказівку статті у вакансіях. З вами була Анна Горбенчук. Дякую за увагу!